У першій половині дня п'ятниці мешканці будинку за адресою космонавтів 64А перекрили дорогу в районі Малиновської райадміністрації. За цією адресою розташований гуртожиток. Причиною стало незаконне, за словами мешканців гуртожитку, вимкнення води та світла. Учасники акції говорять, що компанія, яка обслуговує будинок, перекрила постачання основних комунікацій життєдіяльності через заборгованість жильців. Люди ходили пішохідним переходом та не пропускали автомобілі та маршрутні таксі. Між водіями та протестувальниками виникли конфлікти, в які оперативно втручалася поліція. Осталось без воды. Что дальше будете делать? Мы не знаем. Вот, мы пришли уже к такому, потому что мы бегали по полиции, мы писали в прокуратуру. Мы пришли сюда. Я ходила в службу по защите прав детей. Мне начали угрожать, что у меня заберут ребенка, потому что я не могу обеспечить ей нормальные условия. А как я обеспечусь, если мне незаконно отключили свет и воду? Хотя я имею полное право.